Фахівці підприємства «Хмельницькобленерго» завершили у Хмельницькому будівництво унікальної трансформаторної підстанції, яка отримала назву «Прибузька». Вона розташувалася між вулицями Зарічанською та Прибузькою у районі Палацу творчості дітей. Нова підстанція, впевнені енергетики, значно підвищить надійність електропостачання центральних районів міста, а також розвантажить іще три підстанції. Перш за все, це підвищення надійності електропостачання за рахунок розвантаження підстанцій Дубово та Заріччя. Підвищуємо надійність електропостачання центральних районів міста. Будується 4 РП, які будуть живитися від підстанції Прибузька. Трансформаторну підстанцію Прибузька будували і оснащували майже 4 роки. Унікальність її у застосуванні найсучаснішого обладнання китайського виробництва. Наші спеціалісти навіть їздили до Китаю, де ретельно вивчали іноземне обладнання і отримали відповідні сертифікати. По конструктивному виконанню обладнання досить складне і виготовлялося в Китайській Народній Республіці, завод Тайкай, місто Таянь. Монтувалося 2 місяці, по стороні 110 кВт, все обладнання наповнене ЕЛЕ-газом. Електротехнічний газ, він є діелектриком, шестифториста сірка, по стороні 10 кВт вакуумні вимикачі. Також все виготовлялося в Китаї. Це перша підстанція в Україні з китайським обладнанням. Підстанція обладнана автоматизованою системою управління технологічними процесами. Інформація виводиться на монітор чергового диспетчера. Передавання даних здійснюється цифровими каналами зв'язку. Облік спожитої електроенергії заведено до єдиної системи. Рівень технологічного забезпечення підстанції дозволяє експлуатувати її без чергового персоналу. Проте, враховуючи унікальні можливості нового обладнання, вирішили готувати тут персонал для інших об'єктів електропостачання. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.